Спочатку доньці загиблого героя Небесної Сотні забудовник, відгукнувшись на прохання обласної адміністрації, виділив однокімнатну квартиру в новому житловому комплексі. Однак згодом вже місто виділило додаткові кошти і для 4-річної Ашхен Арутюнян купили двокімнатне помешкання. Депутати всі одноголосно підтримали, доплатили 325 тисяч гривень і в цьому мікрорайоні купили квартиру. Мікрорайон прекрасний, ви бачите, фактично він зараз презентується. Будинки невеликі. Гарна екологія, хороша перспектива цього мікрорайону, гарний з транспортом. Тому я думаю, що ми вдало купили цю квартиру. Хотілося б, щоб їм тут добре жилось. Сестра-опікун Анна Адамчук новій квартирі, яку придбали для Ашхен, радіє. Для неї житло, вона буде рости, і в неї вже є дах над, ну, над головою. Це саме краще, що може бути. Поїсти, вдітися, це можна, ну, це не проблема. А от з житлом зараз, на даний момент, у всіх людей проблема, а вона цим забезпечена. Ну, я дякую тим людям, які нам, ну, допомогли в цьому. Квартира для маленької Ашхен має загальну площу трохи більше 60 квадратів. Тут велика кухня і чималі кімнати. Поки що у помешканні самі лише голі стіни. Однак під час оглядин міський голова та голова облдержадміністрації пообіцяли, що допоможуть із ремонтом. Ну а тим часом донька Героя України уже визначилась, де буде стояти її ліжко. А де ти хочеш? Так. Наразі, за словами представників влади, щодо забезпечення житлом сімей усіх трьох загиблих у лютому на Майдані рівнян, питання закрите. Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».